Ольга Хоніч-Бішина є заступницею Чернігівського міського голови. Сьогодні на сесії міської ради погодили її заяву на звільнення за власним бажанням. За проголосували 35 депутатів, один утримався. Заяву на звільнення Ольга Хоніч написала 16 серпня, як сказала, через сімейні обставини. Чим займатиметься далі, поки що не знає. Обов'язки Ольги Хоніч перерозподілять між заступниками міського голови, які залишаються, а склад виконавчого комітету зменшать до 9 осіб. Про це сказав міський голова Владислав Атрошенко.